Вітаю! Секрети львівського шоу-бізу, пікантні новини з життя українських зірок, ексклюзивні інтерв'ю та найгучніші анонси подій. Все це ви дізнаєтеся лише у програмі «Львів Арт». Якщо цікаво, тоді залишайтеся з нами, бо ми починаємо буквально за мить. У студії Тетяна Іванів і сьогодні говоритимемо про таке. Пройде вечір одноактних балетів. Відбудеться концерт «Три сонати». Триває фотопроект «Відірватись від землі». Скоро прем'єра фільму «50 відтінків свободи». Напевне, усім нам добре відомі вечори музики, вечори поезії та навіть вечори спорту. Адже погодьтеся, що це досить приземлені події у місті Лева. Однак, як не дивно, у культурній столиці відбуваються також і вечори одноактних балетів, що є зовсім новою та незвичною традицією для містян. За час одного повного балету глядачам покажуть три малі постановки з цілою сюжетною лінією та усіма номерами, як і є зазвичай у виставі. Цього разу у програму вечора увійдуть гран-па з балету «Пахіта», «Кармен Сюїта» та «Ніч Вальпургії». Тому для тих, кому цікаво, повідомляємо, що дійство відбудеться 7 лютого о 7 годині вечора на сцені оперного театру. Український ансамбль віолончеліста Модеста Менцинського та піаністки Аліни Шевченко дебютував у 2016 році і блискуче зарекомендував себе у музичному середовищі України. Зараз вони завершили роботу над першим диском і шукають у світовій музичній класиці нове натхнення, яке б знову вразило слухачів досконалим талантом їхніх виконавців і неперевершеним звучанням віолончелі та фортепіано. Незабаром дует виконає твори трьох відомих композиторів, аби переконатися, чи можна ними зовсім по-іншому вразити людську душу. Дійство відбудеться 8 лютого в будинку органної та камерної музики о 7 годині вечора. Не пропустіть! Проєкту «Відірватись від землі» фотограф Зиновій Підперигура вважає, що ми є поколінням, яке тримає межі двох епох – технічну та електронну. Світлини 20-го століття – це суцільні пошуки потрібних кадрів. Натомість 21-го століття змушує знайти серед маси цифрової продукції найкращу. Всі фото Зиновія зроблено із недоступного для звиклого пішохода ракурсу. Тому цей проєкт неодмінно закохає вас у Львів ще більше. Відірватися від землі і подивитися на культурну столицю з висоти пташиного польоту. Саме із таким закликом через призму власних робіт звертається автор цього унікального фотопроекту. Відтепер не лише туристи, але навіть місцеві жителі мають можливість відкрити для себе багато нового, переглядаючи кадри талановитого фотографа. Тільки зверху можна це оцінити, тільки зверху можна побачити пропорції між будинками, між кварталами. По-перше, наскільки це гарно. Щоб оцінити красу міста, треба піднятися трошки вище над ним, відірватися від землі. Тому так називається проєкт. Виявляється, робити такі кадри зовсім справа непроста. Адже окрім вміння фотографувати, потрібно навчитися управляти хитрим приладдям, облітати усе навкруги, щоб знайти точку для ідеального кадру. Та митець розкриває секрет. Після цього звичайні зйомки вже не так приваблюють. Піднімаю цей квадрокоптер вверх і сонце раптом зникає зовсім. Ну, я так про всяк випадок технічно собі, щоб запам'ятати той ракурс, щоб потім проаналізувати, я пофотографував все. І, ну що, такий розчарований, думаю, ну, ніби ракурс той, підтвердилася ідея, що тут треба бути, але все було от таке от сіре. І коли вже опускаю дрон вниз, і раптом ні звідти, це взагалі останній, що не є промінь сонця, попадає. Я бігом на те саме місце і вдалося от зафотографувати цю панораму. Зйомка з дрона
вона дає дуже подібні відчуття до реального польоту. Це так захоплює, що я тепер вже не можу фотографувати нормально, як мої колеги-фотографи. А й справді, у цих фотографіях є щось незвичне. Я б сказала, навіть магічне. Адже саме панорамна зйомка дає можливість захопити останні промінчики сонця, яке от-от зайде. Кожне фото ніби надихає і відкриває нові рамки, здавалося б, такого рідного і звичного Львова. Кожна фотографія – це як окрема якась сторінка. І це неможливо побачити, бо це зрозуміло, що він знімав іншими моментами, перед технічними пристроями, але такого побачити неможливо. Просто так, коли ти знаходишся, просто йдеш як звичайна людина і піднімаєш голову, а коли ти дивишся зверху, це є фантастика. Враження справжнє, тому що дуже багато несподіваного. Ну, у Львові ж ходиш вже не один десяток років, і тут на виставці показано те, що звичайним оком і так от просто з землі, як ми ходимо, його не видно. Це той чоловік, котрий шукає. І тому виставки ще будуть, і варто приходити, дивитися, і є на що, і буде на що. Сам фотограф каже, що це тільки початок, бо краса Львова безгранична. До слова, пан Зиновій хоче створити виставку на кшталт візитівки міста Лева. Адже таку архітектуру, таку історію і такий дух неможливо передати лише звичайними словами. Каріна Бойчук, Галина Басалига, Оля Турянська, Віталій Ільчишин, Львів Арт. Щоразу Львів дивує своїх мешканців неймовірними музичними концертами, а в останній місяць зими ці заходи стануть ще крутішими. Якщо не вірите, тоді дивіться нашу афішу і неодмінно у цьому переконаєтеся. Незабаром у місті Лева зі своїм сольним концертом виступить чуттєвий, харизматичний та без сумніву талановитий співак. Півфіналіст «Голосу країни 5» і, як він себе ще називає, американський львів'янин Джошуа Пратт. Музика цього хлопця лірична, зворушлива, щоправда часом провокує до драйву, але при цьому завжди легка та приємна. На цей раз Джошуа дивуватиме вас чимось новим, а що саме це буде, дізнайтесь вже 14 лютого о 9 годині вечора у лаунж-барі «Лаві». Не пропустіть! Збудувавши свою піраміду, гурт «Друга ріка» вирушив у всеукраїнський тур на підтримку нового альбому. Вперше пісні сольника презентували у Лондоні, а тепер черга прийшла й до України. Самі музиканти називають цю платівку результатом 21-річної історії творчих пошуків та експериментів. Тож це поки що, мабуть, найкраща музична колекція колективу за всю історію його існування. Словом, концерт «Другої ріки» відбудеться 14 лютого у нічному клубі та концерт-арені «Малевич» о 19:00. 17 лютого до культурної столиці країни завітає зірка, на яку ви всі так довго чекали. Його пісні – це 100% хіти, а кожна платівка стає справжньою подією у світі музики. Виконавець, який підкорив Європу своїми задумливими та танцювальними композиціями, вже зовсім скоро підкорюватиме львівську сцену. Тому погодьтесь, що таку подію неможливо пропустити. Для тих, кому цікаво, повідомляємо, що дійство відбудеться у нічному клубі та концерт-арені «Малевич» о 7 годині вечора. Незабаром в український прокет увійде довгоочікувана фінальна частина чи не найвідомішого у світі роману «50 відтінків свободи». Тепер Анастейша та Крістіан – законне подружжя. І здавалося б, ніщо не може завадити їхньому щастю, але з'являється хтось із минулого, для кого головною метою є бажання зруйнувати життя Крістіана. Тож усе те, про що герой довгі роки намагався забути, доведеться чітко згадати, щоб захистити своє кохання. Почуття героїв пройдуть нову перевірку на міцність. Та чи витримають її закохані, дізнайтеся на прем'єрі фільму, яка відбудеться 8 лютого. Тому не пропустіть. На сьогодні у мене все. Аби бути у курсі усіх найцікавіших культурних подій Львова, щодня дивіться програму «Львів Арт» на телеканалі «Правда, тут Львів». Підписуйтесь на нашу сторінку в Ютубі, стежте за нами у соціальних мережах і дізнавайтеся усе про життя культурної столиці з перших уст. А на сьогодні це все. У студії працювала Тетяна Іванів. Зустрінемося вже завтра. Цілую вас. Бувайте!